Отакими, як цей пікап Ford Ranger, часто густо повертаються автівки з передової. Колеса відірвало, скло і корпус посічені кулями. Історію бойових поранень позашляховика розповідає Олександр Вільшановський. Вона складна, але вона достатньо така типова на даний момент, в даний час. Ця машина працювала у 47-й бригаді у протитанковому підрозділі, потрапила під обстріл, вже майже виїхали з нуля, але з СПГ, ну, грубо кажучи, великий гранатомет, так, щоб протитанковий, щоб люди плюс-мінус розуміли, про що мова йде. Попав прямо під колесо переднє праве. Ну і воно відірвало повністю з кішками всіма оцю штуку, все повідлітало. На трьох колесах ще трохи приїхали, але зарились. Ну і під обстрілом вона залишилась, але якось якимось дивом дві людини було в той момент в машині, вони вижили, жодного поранення не отримавши. Машину потім мотолигою витягнули з того місця, де вона застрягла, дотягнули до зони, де немає обстрілів постійних. Ну а потім вже звідти до Запоріжжя. І потім до мене вже вона приїхала. Для більшості людей, мабуть, якщо глянути на пікап, це металобрухт або об'єкт для виставки, що ілюструє реалії війни в Україні і будні наших воїнів. Для Олександра ж це просто черговий виклик і чергове завдання. Які перспективи у неї? Перспективи нормальні, стандартні перспективи. Вона буде десь, як всі запчастини будуть на місці, десь приблизно 7 днів потрібно для того, щоб вона повністю запрацювала. Ну, проблема з деякими запчастинами, наприклад, скло це от бокові, заднє, їх немає взагалі де взяти, їх просто немає. Передні є. Ці машини дуже мало розбираються, тому беушні запчастини важко купляти. Нові запчастини такі просто у нас відсутні в країні. А для тих, хто скаже, навіщо відновлювати, краще нову купувати? Які у вас бюджет аргументи? 110 тисяч гривень на все повністю, це з урахуванням повністю нового комплекта резини, саме МТ-шної резини, яка для бездоріжжя потрібна. Це ціна для ремонту? Да, це 110 тисяч – це ціна ремонту плюс з повністю новим комплектом резини. І ця резина – це 33-дюймова резина. Це те, що для цієї машини реально буде потрібно. Осінь, зима, зими зараз достатньо теплі, тому вони такі більш, ну, грязі багато такого формату. Плюс весна. Ну і не, за такі гроші цю машину не купиться. Ford Ranger 2009 року випуска, ну, приблизно так, щоб цю машину пригнати, плюс-мінус поставити на нормальний стан, щоб в нього був уже цього автомобіля, поставити на нормальні колеса, ну, десь 10-12 тисяч доларів, це не менше буде коштувати. Можна, в принципі... Тобто в рази дешевше відновити? В 3-4 рази дешевше її відновити, ніж купляти нову машину. З Олександром ми вас знайомили, коли розповідали, як він створює у Смілі броньовані автівки для військових. Він з командою просто творять дива в інженерно-технічних розробках. Якщо з'єднати, десь відрізати, десь приладнати, десь приварити і з наявних ресурсів створити потужну підтримку військовим. Так і з цим пікапом. Олександр розуміє, що ця техніка може на передовій. Тут не дуже потужний двигун, вона на механіці, в неї є, наприклад, понижена передача, вона може з грязі будь-якої виїжджати, вона повнопривідна. У неї великий пікап, тут дуже багато місця, тут можна багато чого перевезти. Плюс позаду стоять ресори, це, ну, така маленька, дуже маленька вантажівка. Можна, наприклад, ML такий взяти і зробити з нього пікап, але там пікапа буде ось стільки. Це, ну, якраз за 110 тисяч гривень можна, в принципі, вкластись. Дуже убитий ML, от з таким от пікапом. А тут великий відділ багажний, тому є смисл цю машину реставрувати, бо, ну, зараз не та ситуація, коли обирати дуже багато там, ні, це не підходить, давайте краще це, такого зараз, на жаль, немає. Тому краще відновлювати. І, звісно ж, на відновлення потрібні кошти, адже запчастини потрібно купити. Запчастини вже деякі приїхали, деякі в дорозі, деякі ще не відправили, але вже вони знайдені. Ну, збір поки в такому плачевному стані, дуже мало поки що зібрано грошей. Але, ну, якщо, наприклад, не зберемо кошти в повному обсязі, вона просто поїде на звичайній шосейній зимовій резині. Ну, вона для бездоріжжя, ну, реально не підходить. Це якби такий формат, який там по Смілі кататься нормально взимку. І то не дуже. Майданчик, де проводиться збір? Це клуб 10 гривень в Телеграмі. Ну,
багато хто репостить і в Твіттері, і ну, багато, скажімо так, площадок, де це відбувається, але основний збір в телеграм-каналі «Клуб 10 гривень». Олександр твердить, вже не один проєкт втілювали саме через цей клуб. Бо дійсно, кожні 10 гривень – це небагато і може долучитися кожен. Чомусь збори зараз дуже погано на це все йдуть, взагалі на всі військові проєкти збори дуже погано йдуть. Хтось втомився, хтось не втомився, але я думаю, люди, які в цій машині їхали, втомились трошки більше, ніж всі. І слава Богу, що вижили. Да, це дуже, дуже повезло, що вони залишились взагалі живі, те, що без поранень, це взагалі дуже дивна ситуація, але таке буває. Дуже погано збори йдуть, але якось потрошку воно збирається. Тому... Ну, саме ці хлопці, які в ній були, вони тепер її чекають. Да. Вони, ну, в них це той підрозділ, в який передавався броньовик. Шестиколісний. Але проблема в тому, що транспорту все одно не вистачає, бо транспорт цей, ну, в такі ситуації потрапляє, його постійно не вистачає. Одним броньовиком якби війну не закінчити, і одним рейнджером теж. Але так от потроху по одній машині, і воно дає результат. Тож, якщо маєте бажання допомогти бійцям 47-ї бригади знову отримати свого бойового залізного коня, долучайтесь до збору. Можете заходити за посиланням, що ми розмістимо під сюжетом, а можете просто донатити на ці картки, що бачите на екрані. Війна ще не закінчується, ми всі маємо і надалі бути підтримкою наших мужніх, незламних воїнів.